50, я ж там відправлю вам то. Ну просто дійсно, що Європа нам дійсно в деякому сенсі може допомогти. Якщо вона нам допоможе в тому сенсі, наскільки я розумію, наскільки вона може нам допомогти, просто потрібно потім Україна відчує свою славетність, наскільки ви. Якщо ви патріоти України, ви знаєте, на що вона здатна. Тому що невелика територія дозволяла їй дійсно здійснювати неперевершені вчинки впродовж просто багатьох століть. І якщо дійсно ми до того нам Європа допоможе сподигнути, просто нам потрібно такий принцип, щоб просто владу, саму просто принцип політики та принцип влади просто-напросто посунути абсолютно, змінити кардинально все в країні. І після того, коли почне працювати принцип людина на людину, коли буде відповідати дійсності все, і тоді ми можемо, от дійсно, хлопці, бути незалежними в усіх. І нам не потрібно ні Євросоюз, ні потрібно ні Росія, нічого. Буде просто Україна, незалежна. Ізначально, як і було це в 91-му році проголошено. Так, от я просто свідомо так. В чому проблема України і так незалежна? Вона незалежна, так, дійсно, я згідний з вами на 100%. Але ж, розумієте, от якщо ми будемо далі розвивати цю тему, то буде більше політики просто тут стосуватися. Україна незалежна, я на 100% з вами згідний, усіх незалежні. Я прийшов сюди, приїхав, навіть так от скажу, ми приїхали всі сюди. І я відстоюю ті права України в компанії. Що на даному етапі дійсно краще буде просто за Євросоюз. От дійсно, от я прийшов не тільки на от такий етап. Зараз етап, який етап переходу України до Євросоюзу. Справа в тому, що на даний момент влада в Україні має. Те, що сили влади мають групи, які є власниками великого бізнесу. Бізнес не може працювати, йому потрібні зниження тарифів для експорту своєї продукції в інші країни. Тому бізнесу треба союз. Цей або союз таєжний, або союз Євросоюз. Так. Якийсь по-любому доведеться вибрати. Якби, наприклад, при владі був я, як айтішник, як програміст, мені, в принципі, пофіг, чи Україна в Союзі, чи не в Союзі. А якщо при владі бізнес, йому треба країну в якийсь союз включити, щоб його товар потрапляв на інші території, на інші ринки, без тарифів. Того вони, бізнесмени, які зараз пішли до влади, Україну в якийсь союз втягнуть по-любому. На даний момент їм вигідніше, бізнесменам, вигідніше в Євросоюз. Але Євросоюз просто так працювати з ними не буде. Їм треба, щоб цей бізнес в своїй країні реформував виборче законодавство, правоохоронні органи, судову систему і купу інших нюансів. Відповідно, тому така проблема зараз у Януковича. Бізнес каже і народ каже туди, а він розуміє, що туди так просто не вийде. Йому треба міняти виборчу систему. Дивіться, я зрозумів. Дивіться, хлопці, от дивіться, правильно дивіться, от саме правильніше те, що я сказав. Було б саме правильніше сказати просто по два слова кожен про себе. Дивіться, я по спеціальності економіст. П'ятий курс, економіст. Закінчив, по крайній мірі, 4 бакалаврати, закінчив з красним дипломом. Без просто так, от скажіть, дивіться, дійсно. Ти сказав, ти IP-спеціаліст. Давайте, розказуйте, що. Можна пас? Давайте, хто ти, дійсно, по спеціальності? Дивіться, мене звати Олексій. Давайте, пожмемо хоч другу руку. Звичай, в правилах є ще можливість пасувати, сказати там, я пас. Ні, ну хорошо, давай. Мене звати Олексій, я з тобою знайомлюся. Дивіться, я з вами, Олексій. Мене звати Олексій. Який дуже приємно. Ви собі приємно. Дивіться, мене звати Олексій. Вас як звати? Як? Михайло, приємно з вами також. Олексій. Альона. Олена. Альберт, приємно також з вами. Тарас, закрив уже бігу. З вами. Тетянка. Приємно. А з вами як? Давайте, ви такий оператор? Я Віктор. Віктор, то давайте також з вами якось спробуємо, хоч ліву руку якось пожати. Тому що ви так там знімаєте. Я насправді теж економіст. Ні, я розумію, що ви там знімаєте для якогось операторського там відео. Справа дійсно в тому, що дійсно він говорить, дивіться, от скільки нас тут зібралось? Нас тут зараз 8-10 чоловік, так? Я вибачаюся. Знову закінчується, потрібно щоб ти принести декілька чоловік. Кого треба, що принести? Закінчується у вас вдома, немає ще колеги. Є пар, можна піти взяти, декілька людей хотіло зібрати. Хорошо, поняв ваше питання, без проблем. Не будете запрошувати. Хорошо, давайте, ми підемо. Держіть, так, давай. Так, добре. Ну, тось оператор, просто ми зараз всі розходимо.